Відомо, що розум – найдорожче надбання як окремої людини, так і нації. Розвинути інтелектуальні м'язи допомагає найпопулярніша вже десятки років на пострадянських теренах гра «Що, де, коли». Сталий розвиток вона набула і в Кривому Розі, про що свідчить проведений у місті перший цьогорічний етап обласного чемпіонату інтелектуалів-енциклопедістів. Дуже приємно відмітити виросшу силу наших криворожських команд. То, что мы уже и вот на чемпионате Днепропетровской области представлены солидным количеством команд, и то, что есть у нас, допустим, команда школьников, которая получила право играть на чемпионате Украины, вот это тоже очень сильно. И есть еще студенческая команда, которая получила право тоже играть на чемпионате Украины. На старт обласного турніру вийшли такі відомі криворізькі команди, як початок другого тому, креатив, борщ, 6-1. Во многих показателях Днепропетровская область, она всегда впереди. И что еще более приятно, что мы можем внести свой какой-то небольшой вклад для того, чтобы и в плане интеллектуального развития вот высшая лига области, она развивалась, становилась более массовой. Очень приятно, что вот это вот развитие, оно всячески поддерживается в нашем городе, в Днепропетровске. Это приятно, когда люди, которые хотят сделать что-то хорошее, показать своим примером, как можно сейчас в современном мире, несмотря на какие-то там нюансы, может быть, в стране, в политике, все равно смотреть уверенно в будущее, настраиваться на хорошее и показывать своим примером, что все в наших руках. Традиційно головними суперниками криворіжців залишаються дніпропетровські команди. Ось і на цьому турнірі впевнено виступала команда з обласного центру, діючий чемпіон Дніпропетровщини «Слов'яни». Нам дуже приємно приїхати в гостеприємний Кривий Рог, тому що нас завжди добре тут приймають. В принципі, наші багато успіхи, так вийшло, зв'язані з містом Кривим Рогом. В частності, в прошлому році, в третьому етапі чемпіонату області вищої ліги, ми якраз в Кривому Рогу змогли оформити своє чемпіонство в області. На змаганнях вирувала жвава атмосфера емоційного піднесення і азарту. Організатори обласного чемпіонату щодеколи запевняють, що з кожним роком зростає майстерність його учасників. Зокрема, це стосується криворізьких команд. То, що ця гра состоялась сьогодні, це пряме доказательство тому, що вона дуже популярна і востребована серед інтелектуалів нашої області. А от підтримка цього движення нашла отражение в программе Александра Вилкула по развитию интеллектуального движения в Днепропетровщине. В Кривом Роге в 2013 году произошел настоящий прорыв. Почему? Потому что нам приятно говорить о том, что в Кривом Роге организовано это движение среди школьников. И на сегодняшний момент около 100 команд действующих представляет Кривой Рог среди школьников. То есть достойное продолжение тем ребятам, которые представляют эту игру, вот среди детских команд. У ході першого турніру чемпіонату області було запропоновано 60 питань. За одну хвилину командам необхідно було знайти правильну відповідь на кожне з них. Грунтовна підготовка, а також ігрова фортуна знову допомогли визнаному лідеру команді «Слов'яни» вибороти пальму першості. На другому і третьому місцях криворізькі команди «Борщ» та 6-1.